Доброго дня, Одещина та Південь України. Отримавши переконливі ураження та відтиск на південному суходолі на Херсонщині, ворог історично продовжує повітряну розвідку, вишукуючи місця нанесення ударів. Але наша система охорони і оборони чітко налагоджена і ефективно протидіє будь-яким провокаціям противника. Навіть штормова погода в морі долучена до сил протидії висадки десанту. Отже, обстановка в регіоні стабільна і контрольована. Зберігаємо спокій, тримаємося, виважено і здоровим почуттям гумору. Ми переможемо. Все буде Україна. Слава Україні!